15 вересня 1943 року Гітлер віддав наказ про відступ німецької армії на лінію Дніпра. Фашистські частини з боями відходили вглиб України. Вони залишали місто за містом, позицію за позицією, знищуючи все на своєму шляху. Фельдмаршал Манштейн, якому було наказано утримувати столицю України, пізніше згадував, у 30-кілометровій зоні на лівому березі все було знищено, а те, що могло допомагати противнику продовжити свій контрнаступ, вивозилось з тилу. На лівому берегу все зжигали, народ весь угоняли. Люди разбегались по полям, по байракам, по этим самым, едешь, смотришь, овраг. Во враге смотришь, дети, старики. Когда мы уходили в 41-м году, они же нас не видели, не знали. Мы входили с петличками до сета, а тут все в погонах. Они, боже мой, смотрят погоны. А мы же уже погоны одели. Это 43-й год. Так само і в Києві жителів виганяли з будинків і наказували залишати місто. Звичайно ж, це робилося не з гуманних міркувань. Нас, значить, вигнали із наших домів по Дмитрівську. Вигнали нас ще в августі, або навіть в кінці июля. Це була запретна зона. Німці боялись, що кияни якимось чином можуть надати підтримку радянській армії під час наступу. В общем, в кінці сентября нас вигнали совсем, сказали, уходіть далі з Києва. Ну, а ми, таких у нас в кварталі набралось 8 сімей, ми пролезли під проволоку, пройшли в свої квартири і жили тут. У нас в последние две недели было два ведра воды и три банки варенья. А нацисты тем часом робили все, аби приховати сліди жахливих злочинів. І найстрашнішого з них – у Бабиному Яру. В июле где-то, или может быть даже и раньше, 43-го года, начали все эти трупы, которые раньше были расстреляны в 41-42 году, начали откапывать и сжигать. Причем зарево этого огненного столба чуть ли не до небес поднималось, и запах гари, мяса, все это разносилось довольно далеко и вокруг. Цю нелюдську роботу змусили виконувати в'язнів Середського концтабору. Не всі вони справлялися з нею. Одні божеволіли та їх на місці страчували, інші самі позбавляли себе життя. Ісмеху де Малхусо, що й миша вас викоє йойне, а ми канише ще вісь. Хломісно взанув тулихо, аж йоці собой кандаш рамсьом і войсо коросо. Шома ойой лом, бороху бохой мелиой си, бородой замикаєм, борохой себе рейшіс, борах малоэс. Борах малабріс, бором шалі шоратой лірей, бахай кайл нецар, поезар майз боше мой. Бурхату Адиной Лейне Мелхойло Мейло Бурахму нам тулам от ямим шубрахтой лишер хасиди ва водо Бушиду дода дел халел халел Мелчус бедаш моя годы Бурхату Адиной Мелех мулал бачиш бохой. Надії Гітлера на бліцкрік у цій війні давно вже були поховані. Все ще сподіваючись на реванш, німці закріпились на правому березі Дніпра. В
фюрер прагнув будь-що зупинити успішний наступ радянських військ і утримати під своїм контролем правобережну Україну. Східний вал оборони вздовж Дніпра – це була відчайдушна спроба Вермахту повернути хід війни на свою користь. Стримували фронт дві групи німецької армії «Південь» під командуванням Манштейна та група армій «А» на чолі з фон Клейстом. Протистояли їм чотири радянських фронти. Тут було зосереджено 40% усієї піхоти, яка була у радянській армії, та більше половини танків. На визволених територіях Лівобережної України поспіхом проводилась мобілізація, під яку потрапляли навіть 16-річні юнаки. Звідси в діючу армію забрали майже 1 мільйон чоловік. Забирали усіх поголовно. Усіх. Я ж говорю, що хто живий остався після війни. От. Значить, визвали усіх у район. Несмотря там, які года, хто живий остався. І тоді я говорю, що вистроїли всіх, от виходь, ти, виходь, і все. І от і все. А хто вже маленький такий, от, так ті пасувались, а за нас, о, і на дівицю погнали, там тиждень нас по-пласунськи полазили, і все, і більше нічого. Не вчоби ніякої, абсолютно нічого. Вот и все. Я вам скажу, в дивизии в нашей пополнение было в основном с Украины, украинцы. Вот начиная с Харькова, подбирали молодежь, подбирали и все. Как сказать, умеет нести оружие, не умеет, умеет стрелять или не умеет. За его обмундировали и с тобой в строй. Мы подбирали всех сами. Без военкоматов. Военкоматы когда организовали? А мы же подбирали. Село освободили. Сколько хлопцев есть? Ага, 10, 20 и так далее. Хлопцы, давай. Ну, а хлопцы готовые, особенно 17 и 18-летние, они готовы. Только им скажи. Таких прямо брали в гражданской форме. В гражданской форме. Вот. И даже без оружия. Без оружия. Вот. И шли в бой. С таким расчетом, что убьет соседа. Вот, подберешь ее винтовку. Вот. Так что их очень много там погибло. Этих их называли чернорубашечники. Так их называли тому, что вдягнуті вони були у звичайні сільські куфайки.